Біля зруйнованих під'їздів працює комунальна техніка. Вивозять будівельне сміття. Рятувальники свої пошуки закінчили. 120 працівників ДСНС розбирали завали без перерв 27 годин. Із-під завалів дістали 10 загиблих, аби вшанувати їхню пам'ять, небайдужі львів'яни до будівлі несуть лампадки та квіти. Це важко. Перший раз у нас у Львові таке. Хоча гинуть люди в Україні, всьому я всім співчуваю, звичайно. Будівля з дерев'яним перекриттям, тож рятувальники припускають, шансу вижити під завалами у людей майже не було. Якщо це бетонні конструкції, вони падають, утворюють якісь пустоти, де можна людина сховатися, або якийсь простір, де в нас може мати якесь певне повітря і якісь обмежені рухи проводити, вони виживають. Тут така щільність була, що в принципі дуже важко було знайти будь-яке місце, де можна було укритися. До лікарів звернулися 44 людини, із них у лікарнях Львова знаходиться 5 потерпілих з переломом та ранами в лікарні і пані Ольга. Я опинилася під плитою і газ йшов. Дуже багато піску йшло, і дуже багато, і електрика, провода були це, і почався як пожар. І я чую, що в мене волосся підгорає, волосся горить, я піском задихаюся, бо я не маю чим дихати. Мене засипає піском. Я скидаю з себе плиту, чую, що в мене якби тіло, все, голова, все на місці, тільки чую, що в мене ноги немає. Я думала, що мені відірвало ногу. До вцілілих квартир повертаються мешканці. Пані Лідія та пані Ніна показали нам, що лишилося в їх помешканні після нічної атаки. Розповідають, вся квартира була в склі. Пленкою вчора закрили. От. Тут теж закрили вчора пленкою. Так, штори закинули. Ну, та двері будуть міняти, бо вона вся, бачите. Мешканцям, яким нікуди повертатися, живуть у прихистку. Тут таких 5 сімей. Годують, дали допомогу, дали гігієнічні. Ну, дякувати Богу, що дали. До будинку небайдужі львів'яни приносять одяг та посуд. Допомагають постраждалим і волонтери. У черзі за одягом Лідія зі своїм сином. Під завалами будинку жінка втратила матір. Я хочу в квартиру, розумієте, мене не пускають. Кажуть, квартири немає. На відновлення пошкоджених та зруйнованих помешкань із міського бюджету виділили 100 мільйонів гривень. Ці три будинки треба буде розібрати і заново вибудувати. Це все є пам'ятки архітектури місцевого значення. Близько 18 дахів зазнали руйнації, їх треба перебудувати. Вікна треба забити, тому що це житлова квартира, бачите, є мешканці, як сюди будуть лазити, ну, непрошені гості, скажімо так. На руйнування росіянами пам'ятки архітектури уже відреагували у ЮНЕСКО, оприлюдили заяву із засудженням. Зі Львова Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.